На Закарпатті екскурсійний автобус із пасажирами потрапив у ДТП. Шпиталізовано 7 людей. Учора близько 22 години патрульні отримали повідомлення про ДТП з потерпілими на 722 кілометрі від дорожньої станції «Нижні Ворота». Пригода сталася за участю екскурсійного автобуса «Івеко», водій якого здійснив наїзд на будівельний майданчик мосту. За попередньою інформацією, в транспортному засобі знаходилось 36 осіб. Внаслідок ДТП 7 осіб госпіталізовано до Воловецької центральної лікарні. Патрульні відразу надали першу медичну допомогу та забезпечили охорону місця події. На місце події викликали слідчу оперативну групу та карету швидкої допомоги. Причини аварії встановлюють. Це були пасажири віком від 28 до 63 років. За фактом, слідчі Воловецького відділення поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України.